Одна з дітьми інвалідами, дочка Галини Беседіної з Донецька, втратила ногу 6 років тому. А молодшому сину терміново необхідна заміна ортопедичного корсета. Жінка ледве зводить кінці з кінцями. Про їхнє життя дивіться далі у сюжеті. Половина життя 9-річного Колі Беседіна пройшла у корсеті. Після перенесеного в 2 роки запалення легенів, хребці хлопчика почали руйнуватися. Спеціальний корсет – це єдина можливість не бути прикованим до ліжка. Він просто не дає далі розрушатися спині. Якщо ми його знімемо, у нього тоді спина розпадається, і вона в нього болить. Носити корсет необхідно щодня. Корсет знімаємо, коли він купається. Ну і коли у нього сильно просто вже корсет надавлюють, 5-10 хвилин він віддихає і знову одягаємо. Двічі на рік його необхідно змінювати. Раніше виготовлення нового корсета оплачували за рахунок бюджетних програм. Тепер фінансування припинено. Через це Коля проходив у корсеті 1,5 року замість 6 місяців. Його мама Галина була у розпачі і подзвонила на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Вони спросили, яка допомога потрібна. Я їм сказала. Попросили збросити документи. І через 2 тижні вони подзвонили, сказали, що рішили оплатити. Галина на зарплату няні в дитячому садочку одна виховує 2 дітей-інвалідів. Її старшій доньці 6 років тому ампутували ліву ногу до коліна. У дівчинки було захворювання кісток. Тепер пересуваються на протезі, поміняти який так само допоможе штаб Ріната Ахметова. Ситуація у сім'ї плачевна, оскільки у родині 2 дітей-інвалідів. Старша дівчинка має ваду кінцівки, і штаб Ріната Ахметова обов'язково закупить спеціальний протез, який дуже важливий для соціальної адаптації і розвитку майбутньому дівчинки. За час роботи гуманітарного штабу допомогу в лікуванні отримали майже 1700 дітей. У родині дуже люблять тварин, і Оліна доглядає за своїми собаками. Лохмата, ухилюється. 9-річний Коля на домашньому навчанні, тому 4-лапі вихованці замінюють йому друзів. Шиншила, мишка, тішка, Луї і Лінда. Цю шиншилу Беседіних попросили доглянути сусіди, які виїжджали з міста. З тих пір тваринка так і лишилася в сім'ї. А от цю собаку викинули на помойку. Прогодувати родину Галині допомагає гуманітарна допомога від Ріната Ахметова. Я сюди розбігаю сумку. Ну, збирай, лади на стол. У найскладніші часи допомога штабу Ріната Ахметова врятувала життя понад 1 мільйона людей. Мирним жителям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення роздали 7 мільйонів 723 тисячі дитячих і дорослих продуктових наборів. Допомагають, ми багато не покупаємо, масло ми не покупаємо, муку, макарони. Копійчану зарплату мати витрачає на ортопедичне взуття для дітей. В іншій і Оліні та Колі ходити не можна. Наталія Лоба, Тетяна Блінова, Данило Кирєєв. Деталі.